це справді, крім того, що це два Мойсеї, це твір, який абсолютно актуальний зараз. Це твір про народ, який втомився від реформ. Вони за 40 років втомилися, ми за 5 років втомилися. І точно так само тих, хто намагався їх робити, намагаємося проклинати, але точно так само з'являються нові і нові люди, і цей шлях все одно продовжується. Тому що, безумовно, це фантастичний твір, який дає дуже-дуже велику надію. Я вже вам розповідав, що хочу ще раз про Чекаленка декілька таких речей сказати. Я там на вулиці говорив про реформу землі. Я от перечитував це, коли ми за це голосували, а потім зрозумів, між іншим, що коли про це спочатку писав Чекаленко, а потім був один такий чоловік, який емігрував з України, з Черкащини в Сполучені Штати Америки і став автором земельної реформи в Японії після Другої світової війни і на Тайвані. І він теж брав своє коріння, свої погляди з того, що говорив Чекаленко. Чекаленко говорив, що дуже важливо створювати оцей середній клас, що важливо не просто, щоб земля була приватною власністю, він був принциповим прихильником цієї позиції, але щоб земля була приватною власністю українця, якому держава буде допомагати цю землю обробляти, щоб він став на ноги і був тим, хто буде боронити українську державу, так як він боронить свою землю. Це була ціла філософія побудови держави, на якій, як я ж вам сказав, формувався середній клас тих, кого з азійськими тиграми називаємо, або ще кимось. Це вже потім там з'явилася електроніка, економічний ріст. Спочатку з'явилися свої громадяни, які управляли свою землю з допомогою землі. Це те, що не розуміє дуже багато наших людей, які, для яких земля – це просто товар, який можна кому-небудь продати. Це товар. Чекаленко це обстоював, але це товар, в першу чергу, для українців. Чекаленко в спогадах, коли я там теж згадував про Верховину, він описував, він бачив дуже багатьох цікавих людей. Він, наприклад, описує, як Василя Вишиванова, про якого зараз ставлять оперу в Харкові, вона буде у Львові, як його арештовували в селі Ільці. Верховин зараз, Ільці Верховина, це була тоді одна така громада, і вивозили на арешт. Він описує дуже багато надзвичайно цікавих речей і дуже глибоко аналізує, між іншим, всі політичні події, які відбувалися в той час в Києві. Тому хочу ще раз подякувати Франковому дому за таку велику увагу не лише до Івана Франка, яка є постійною, і ми це дуже шануємо, а взагалі до постатей видатних українців і того часу, і сучасності. Тому що те, що ми зараз дивимося на цих людей, і на ці портрети, і на ці твори, те, що ми тут разом, говорить про те, що недаремно Франко писав Мойсея, недаремно дарував його саме Чекаленко. Недаремно ми всі це пам'ятаємо, все в нас буде добре. Дякую. Дякую.